Вони мріяли про це довгі роки. Після тяжкого, длительного і знурительного плавання Крим і Севастополь возвращаються в родную гавань. І здавалося б, на мить відчули себе повноправними повелителями Чорного та Азовського морів. Як раптом... 2023 року Україні вдалося, здавалося б, неможливе позбавити Росію морського панування її флоту. Який сучасній українській зброї вдалося переломити хід подій повномасштабної морської битви з Росією? Яких втрат вже зазнали окупанти і що допомогло нам пустити путінські крейсери, ракетні та десантні кораблі за вітром, а також на корм рибам? Морські дрони. До початку повномасштабної війни вони вважалися чимось із галузі фантастики. Поруч із бойовими дельфінами та іншими абсурдними надсекретними проектами на них мало хто звертав уваги. Та й виглядали останні, як збільшені іграшкові човни на радіокеруванні. Залякувати таким противника було проблематично. Принаймні, поки за справу не взялися українці. Будемо акумулювати кошти для флоту морських дронів. Думаю, абсолютно кожен розуміє, що це і для чого це. І впевнений, що мільйони людей підтримують і такий напрямок в нашій обороні. Як це працює, всі вже бачили. І ось лише через рік після заяви президента про створення у нас першого в світі флоту морських дронів Україна показала, на що здатні її інженери у вкрай стислий термін. Їм вдалося не лише спроєктувати, а й зібрати і невдовзі успішно випробувати ці унікальні апарати у перших в світі морських операціях. Україна показала тут у світі першу структуру безпеки, яка використовує надводне обладнання. Надводне та у вигляді структури українська структура. Українські військові показали, яким чином. І це вже не явний факт того, що акваторія Чорного моря контролюється саме Україною завдяки інноваційному устаткуванню. Перше активно говорити про нього росіяни почали в кінці липня. Саме тоді одного теплого ранку кримчани знову здригнулися від, як люблять говорити за Парєбріком, двох потужних хлопків. Цілий проліт Кримського мосту у бік Тамані зруйнований. Ще один у напрямку Керчі сильно просів і більше не проїзний. Вразити ціль із такою філігранністю українським захисникам допомогла якраз анонсована раніше президентом армія надводних дронів. Для Путіна та його генералів дистанційно керовані човни виявилися повною несподіванкою. Нині у Чорному морі розвивається операція зі створення безпечної зони, навіть певною мірою демілітаризованої зони без Чорноморського флоту, якому небезпечно стає в акваторії Чорного моря. Українські надводні дрони змусили забитися у глухий кут весь хвалений Путіним Чорноморський флот. Відтепер кораблі Російської Федерації не можуть почуватися у безпеці навіть у начебто захищених бухтах. Дрони легко масштабують, дрони легко запускаються, дрони використовуються і при цьому безпеки залишається персонал, який ними управляє. І це дає можливість з використанням набагато менших фінансових ресурсів фактично ганяти Чорним морем Чорноморський флот терористів. Наші надводні дрони обстріляли з кораблів і гелікоптерів, намагалися збити за допомогою ППО, але без толку. Саме тоді Росія остаточно втратила свою безперечну перевагу на воді. Починаючи з 2023 року, головні в Чорному морі вже українці.
Не маючи свого військового флоту, Україна змогла вразити велику кількість ворожих кораблів. А потопивши флагман, продемонструвати всьому світу, як вільна країна може захищати свої кордони. З використанням інновацій Україна зробила ставку на технології, а терористи роблять ставку на м'ясо і на гори заліза. І те інше нині спочиває на дні Азовського та Чорного морів. Першим з літа 2023-го нашим хлопцям вдалося відправити на дно Оленегірський гірник. Судно було вражене дроном 4 серпня 2023-го під час атаки на базу Чорноморського флоту. Спершу Міноборони Росії заявило про успішне відбиття атаки. Мовляв, екіпажі десантного корабля «Оленегірський гірник» та протидиверсійного катера «Суворовець» миттєво зреагували і допомогли уникнути наслідків атаки дронів. Але, як з'ясувалося пізніше, російський корабель отримав серйозну пробоїну, після якої він не зможе виконувати свої завдання. Слідом за ним на металобрухт вирушив дизель-електричний підводний човен Б-237 «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». На підготовку цієї нової масштабної атаки по Чорноморському флоту, який ще оплакував підбитого Оленегірського гірника, українській стороні знадобилося трохи більше місяця. Атака на Севастопольський морський завод відбулася в ніч проти 13 вересня 2023-го. Росія використовувала його для ремонту та будівництва човнів Чорноморського флоту. Цілі, що стояли на штапелях, стали легкою здобиччю для української авіації. Використовуючи модифіковані Су-24 для атак крилатими ракетами Storm Shadow у зв'язці з морськими дронами, що прориваються до цехів заводу з моря, ЗСУ вдалося вивести з ладу черговий великий десантний корабель окупантів. Цей удар став найбільшою українською атакою на Севастополь з початку повномасштабного російського вторгнення. Незважаючи на те, що раніше нам вдалося пошкодити або знищити низку російських кораблів, включаючи флагман Чорноморського флоту, крейсер «Москва», проте ця атака стала першою, в ході якої вдалося серйозно пошкодити підводний човен. Того ж місяця метою атаки безпілотників також став малий ракетний корабель «Самум». У листопаді ж ЗСУ вдарили ще по одному заводу, розташованому у тимчасово окупованому Криму. Суднобудівельний завод «Затока» вважається містоутворюючим підприємством у Керчі та одним з найбільших у Східній Європі. Останніми роками він будував судна для військово-морських сил РФ. Того дня російська армія не дорахувалася чергової дорогої іграшки – малого ракетного корабля «Аскольд», який був носієм крилатих ракет типу «Калібр». На цей раз наші пілоти тактичної авіації завдали удару вже французькими ракетами «Скальп», які мають радіус дії 560 кілометрів. Згодом у листопаді армія РФ не дорахувалася десантних катерів «Акула» та «Серна». Ну і вишенка на торті – великий десантний корабель «Новочеркаськ». Тільки вдумайтеся, за оцінками міністра оборони Великобританії, лише за останні 4 місяці Росія втратила близько 20% всього Чорноморського флоту. В основі лежить економіка для того, щоб створити такий слот у роботі пристроїв та за фактом вижити супротивника з його багатомільярдними інвестиціями в інфраструктури та у величезні кораблі. Де-факто ми бачили перемогу України на цьому полі бою, на цьому фронті, бо сума, яка використовується, у сотні разів менша, ніж ті суми, які необхідні для створення великого флоту. До того ж, нові надводні та підводні дрони допомогли Україні налагодити постачання власного зерна і таким чином запобігти світовому голоду. Істотно розширений за рахунок української безпілотної морської армії коридор для наших суховантажів став для Кремля черговим ляпасом у 2023 році.
Успіхи України у відновленні того ж морського коридору зернового і в тому, що була взята під контроль північно-західна частина Чорного моря. Звичайно ж, більшою мірою це сталося завдяки ідеї використання морських дронів і, звичайно ж, досягнень українських зброярів у виготовленні цих нових засобів, які, по суті, стали революційними і дозволили говорити, що країна без флоту може завдавати вирішальної поразки флоту противника. Армія дронів на воді сформувала, ось це був 100-мільйонний коридор, який зараз дозволяє експортувати, імпортувати продукцію та тримати супротивника осторонь торгівельних шляхів України. Наявність зернового коридору та наявність можливості експортувати та імпортувати вантажі з використанням морського транспорту, в тому числі, є заслугою наявності армії дронів. До речі, українські безпілотники так добре зарекомендували себе, що на сьогоднішній день багато країн світу серйозно замислюються, а чи не запозичити і собі українські технології та, головне, правила ведення сучасного бою на воді. Це приклад для всього світу – інвестувати у технології, брати український досвід в основу, брати розробки українських інженерів в основу. Особливо, коли закінчиться війна, ми переможемо і ми експортуватимемо обладнання та захищатимемо свої кордони. Вже через кілька років, впевнені вітчизняні військові аналітики, продукція з позначкою «Made in Ukraine» високо котируватиметься на ринку озброєння, і новоспечений флот морських дронів зіграє в цьому далеко не останню роль. Український флот майбутнього – це робота, технічні пристрої та концентрація інженерної думки та вкрай ефективного обладнання, коли ми говоримо про новий тип та новий тип організації пристроїв, а український флот майбутнього – це концентрація на робототехніці, це будівництво максимальної кількості таких пристроїв та формування неіснуючого раніше за масштабами та ефективності проєкту з використання досвіду техніки для контролю акваторії не тільки в Чорному морі.